Дякую, але ми не завжди схильні довіряти офіційним даним, тому послали нашу Ганну Бок. Вона зараз спілкується з експертами в центрі Києва щодо рівня радіації, власне, в столиці. Анечка, отже, що з радіацією в Києві, розповідає нам дуже докладно. Вітаю, Лідо. Отже, через пожежу у Чорнобилі систему контролю радіаційного стану перевели у надзвичайний стан, але це нічого страшного, це лише означає, що всі будь-які можливі прилади, які є у фахівців, повмикали, і вони щосекунди фіксують будь-які зміни. На тепер, за повідомленнями прес-служби Держагенції з управління зоною відчуження, у Чорнобилі всі спецзасоби показують в середньому 24,1 мікрорентген на годину при допустимій нормі у 50. У ДСНС Києва ж заявили, що на цю хвилину в Києві в середньому 10 мікрорентген на годину. Але чи варто панікувати, як це вже зробили люди, і ми не будемо послуговувати висновками диванних експертів, а запитаємося у фахівців. Хімік-рятувальник Сергій Прохоренко уже налаштував дозиметри. Один, он бачимо, ще такий радянського зразка історичний, другий, ось американський, новесенький. Пане Сергію, що там вам от показало? Дивіться, на даний час наш прибор МКСУ, який знаходиться в нас довгий час, як би говориться, на озброєнні. Він проходить у нас повірку щороку. Це прилади вони перевірені. Я там бачу якісь уже цифри вам, да, після налаштування. На даний час він показує до 0,13 мікрозібертів на годину, на хвилину. Це нам безпечно в Києві? В Києві це безпечно. В Києві допустима норма 0,30. На даний час ви бачите 0,13. А на другому дозиметрі? Ні, на другому його треба просто налаштовувати. Він більш чутливий, він на радіацію чутливий. Він вже ви... Це ви повмикали прибори, тому що ми приїхали? Чи як ви фіксуєте, чи слідкуєте за радіацією в Києві? Ні, для цього не потрібно нам їх вмикати, я кажу, що ви приїхали. Для цього у нас є спеціальний журнал, де ведеться добове чергування. Ми виходимо, щодоби робимо заміри в Києві. І що 6 годин ми сюди записуємо і фіксуємо показники. Якщо показники будуть... Отже, нам сьогодні можна спати спокійно. Так, сьогодні хвилюватися не потрібно. Ось такі висновки експертів, Лідо. На жаль, ліс у Чорнобилі вже горить, як наче сніг випадає взимку. І, чесно кажучи, наче вже за розкладом, що червня, що року. Але, от, наприклад, в 2017-му, наприкінці червня, коли ліс у Чорнобилі палав цілих 3 дні, тоді не було жодного перевищення рівня радіації. Не хочеться, звісно, послуговуватися традиційною українською приказкою – якось то воно буде, а хочеться сподіватися на краще. Студія. Абсолютно з тобою згодна. Аню, дякую тобі, Ігорю, тобі теж дуже дякую. Довіряй, але перевіряй, вирішили ми. І такий побутовий невеличкий дозиметр теж взяли з собою в студію. І, чесно кажучи, шоковані позитивно, тому що норма 0,3 зафіксувала Аня щойно 0,13 мікрозіверта, а в нас в студії, попри те, що в нас тут купа приладів, які, як ми вважали, ці прилади навпаки збільшують радіаційний фон, але ні, бачите, 0,07. Тобто нам тут безпечно працювати і вам, я думаю, жити теж зараз безпечно, але ми все одно продовжуємо стежити за ситуацією з пожежею в Чорнобильській зоні. Свіжі дані про радіаційний фон, якщо ви хвилюєтеся, регулярно оприлюднює Державна служба із надзвичайних ситуацій на своєму сайті. Ви зараз бачите це практично в режимі онлайн. Отже, в столиці і на Київщині радіаційний фон на ваших екранах приблизно однаковий – 11-12 мікрорентгенів на годину. Ну і вдвічі вищий показник в Чорнобилі – 24 мікрорентгени за годину. Найсвіжішу інформацію з Чорнобильської зони, де продовжує палати ліс, завжди знайдете на нашому сайті tsn.ua.